Макети цивільних суден, військового літака та авто на радіоуправлінні зроблені своїми руками. У Миколаївській обласній універсальній бібліотеці відбулась презентація техновиставки. Гравці футбольного клубу «Миколаїв» розпочали підготовку до зимового турніру «Кубок мера Миколаєва». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго ранку. У Миколаївській обласній універсальній бібліотеці відбулась презентація техновиставки «Сходинки до успіху. Винаходи юних техніків» на базі клубу молодих та креативних «Територія науки». Тут представлені інноваційні технічні розробки та творчі проекти учасників. Представлено 9 робіт вихованців станції юних техніків за різними напрямками, такими як судномоделювання, авіамоделювання, автомоделювання. Це гуртки фотографій та гуртки анімації студії «Фотокрок». Технічні вироби, а також напрямку декоративно-ужиткового мистецтва – це картини та іграшки, які створені руками юних техніків. Ярослав Піталов – вихованець міської станції юних техніків. Хлопцю 12, із них 4 роки займається у гуртку автомоделювання. Презентував на виставці авто на радіоуправлінні. Говорить, зібрав його за 2 місяці. Взяв матеріали, вирізав лобзиком ручним, декілька неділь. Потім я все почав підгоняти і в итоге зробив корпус, на який потім ставив вже різні покупні деталі. Хлопець розказує про деталі, з яких складається авто. От все в ній є. Руль машина на 1 кілограм, прийомник переднього та заднього ходу, передатчик даних з пульта і акумулятор, і саме головне – двигун. Михайло Різниченко презентує моделі цивільних суден. Говорить, мріє стати суднобудівником та за своїми моделями побудувати реальні кораблі. Розповідає про складнощі, які виникали з однієї з презентованих робіт. Набирати палубу зі маленьких дерев'ящок, але мені трохи допомагав керівник гуртка. Він мені допоміг обклеїти корпус та його покрасити, щоб він був дуже гарний та мав якийсь пристойний вигляд. Також дуже багато часу я наділив корпусу, щоб він був бездоганний, та також, щоб він сам по собі мав дуже навіть гарний вид і без верхньої частини. Завершився захід нагородженням учасників презентації значками з емблемою клубу молодих та креативних «Територія науки». Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На центральному міському стадіоні відбулося перше після відпустки тренування гравців муніципального футбольного клубу «Миколаїв». Футболісти розпочали підготовку до зимового турніру «Кубок мера Миколаєва» під керівництвом нового головного тренера. Він вперше вивів нинішніх підопічних на футбольне поле. Поки що – на тренування. Перед кросом новий головний тренер Миколаєва Сергій Шищенко дає футболістам поради. Може, він там забавиться якесь час, щоб ми не зупинювали тут пампу, тому що на полі це удобно робити, там більш контролювана ситуація. Якщо ти біжиш 8 хвилин, чим тут по кругу, щоб не зупинялися там, ми там переходили і все остальне. 42-річний тренер підписав контракт з «Корабелами» 6 грудня. Сергій Шищенко говорить, в угоді поки немає строку. Поки я вам не дам таку інформацію, тому що ми ще не вирішили, яка тривалість контракту буде. Тобто він підписаний, але ми не вписали поки дати по часу. Ми по контракту коли спілкувалися, говорили про контракт не менше, ніж 2,5 роки. Команда готується до зимового турніру «Кубок мера Миколаєва», який розпочнеться 17 грудня. Ми цілеспрямовано готуємося зараз до турніру. Звісно, це такий збір більш ознайомчий у плані можливостей хлопців. Хочемо подивитися хлопців, котрі будуть на огляді на цьому турнірі. І молодь, хлопців з другої команди. Я вже бачив гру на зимову першість другої команди. Дуже є хороші хлопці, насправді, котрих ми будемо від завтра вже залучати до тренувань. Тому це такий ознайомчий турнір буде. Звичайно, ми ставимо задачу виграти цей турнір.
Команда зараз має у активі 21 очко та посідає 8-му позицію у турнірній таблиці першої ліги чемпіонату України. Керівництво клубу завдання на сезон не змінило, каже Сергій Шищенко. Задачі вони не знімають, да, 5-6. Завдання вони не знімають. Так, 5-6 місце. Але прекрасно розуміють, що у тій ситуації, котрій там 13 очок відрив від 5-го місця, хоча 2 гри у запасі. Така складна ситуація, тому що ми повинні все вигравати. Суперники програвати, конкуренти. Тому складна ситуація. Але завдання ніхто не знімає. Найголовніше завдання – побудувати колектив, побудувати команду, залучати у філософію клубу, залучати молодь. Після Кубка мера Миколаєва підопічні Шищенка підуть на святковий відпочинок. Далі футболісти продовжуватимуть підготовку до другої частини сезону. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз я передаю слово студії «Нового дня». Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Побачимось.